Подкасті Blabla Circus від проєкту Circus Life. Ми традиційно знімаємо в студії звукозапису медіа Шелтер. Але не традиційно сьогодні маємо розмову із е, сім'єю. Це сім'я Онищенків, е, циркова сім'я е, пані Надії і пані Дмитро. Вітаю вас! Добрий! Вітаю. День. Добрий день! Дякую, що завітали до нас. Ну і, звичайно, що Діма Онищенко, ваш син е, е, і. Артист цирку уже з'явиться на згодом. Власне, ми хотіли би з вами поговорити про те, що ви поєднуєте насправді в собі якості і батьків, і тренера для своєї дитини. Діму ми побачили ще на фестивалі Яскраві нескраві арені. Це півроку тому було, де він і від нас отримав приз і вразив багатьох глядачів. Потім це була ось буквально нещодавно Білогородка. Потім був міжнародний цирковий фестиваль Дивоцирк, де він жолював в повітрі. Також ми знаємо, що він займається фігурним катанням. Ми ще про це поговоримо, але... Це все завдяки вам, тобто ви для своєї дитини стали тренером, і насправді це дуже цікавий кейс, але він і не поодинокий для церкового життя, тому що багато є е, сімей церкових, які виховують свою дитину як майбутнього церкового артиста. І тут є дві крайності, буває часто, коли дитина виростає просто. Так, як планували батьки, так як вони вкладали, та вона дуже вдячна батькам. Вона стала справді зіркою, вона досягла тих вершин, до яких вона прагнула. І є друга сторона медалі, коли діти е, до дітей часто не прислухаються, а втілюють у них якісь свої амбіції, батьки. І тоді виходить, е, це нерозуміння приводить до такої, ну можна сказати, навіть трагедії. Е, ми хотіли би з вами обговорити те, наскільки. Вам вдається тримати цей баланс і, можливо, якісь поради, можливо, батьки зі сторони вас побачать, почують, які хочуть або думають над тим, як правильно виховувати дитину в сім'ї і на манежі. Власне, поділіться, як ваш особистий шлях почався в цирку? Ну, познайомились ми з Надією ще в підлітковому віці. Це була циркова студія, раніше це була спортивно. Хореографічний Хореографічний колектив. Юність, е, ось е, нам обом подобалася акробатика, незважаючи на те, що ми е, самі ми не з церкових родин, але якби, от в цьому інтересі ми зійшлися. Певний час ми працювали в парі, у нас був номер. Ось е, потім ми почали тренувати. Маленьких діток, там базовим навикам акробатики навчати під керівництвом наших педагогів, і потім це у нас переросло в свою церкову студію, де вже ми навчали дітей на доволі високому рівні. У Нас було кілька груп, це початківці, і була концертна група, яка вже виступала і в доволі, скажімо, об'ємних постановках приймали діти участь. Різноманітні жанри були. Ну але потім, як ми всі знаємо. Трапився ковід, який вніс свої доволі серйозні корективи. Потім у нас почалося повномасштабне вторгнення, яке, на жаль, теж доволі перекроїло всім життя сильно. І в результаті, після всіх цих змін ми перейшли на те, що от займалися основному. Сином Дмитром, ну, займалися ним, бо там раніше була пара, от, і зробили, як би, скажем, такий розвиток в напрямку повітряної гімнастики. І, якби нам було не дуже цікаво займатися просто якимись класичними повітряними жанрами, навіть тими, які не дуже зараз представлені в, на фестивалях. Ну, наприклад, там от ремені, да, мало хто працює. А нам було цікаво до цього додати ще якусь таку родзинку. Ну от, наприклад, такою родзинкою могло бути жонглювання. Ми побачили тебе вперше на яскравій арені. Це було півроку тому, якщо ти пам'ятаєш. Ти там отримав від нас і приз. І далі ми побачили тебе, ще в Білогородці на фестивалі, в дивоцирку на фестивалі. Тобі подобається брати участь у фестивалях? Так, мені це подобається робити, тому що е, на цих фестивалях дуже багато конкурсантів та е, є з ким е, змагатися. Ти відчуваєш, що ти на рівних з ними, чи вони чимось кращі є діти, чи ти в чомусь кращий? Ти відчуваєш цю конкуренцію? Ну, є кращі діти, які там роблять щось інше, чим я є. Е... E, e, чуть менше, e, e, краще, ніж я. E, e, ну, коли джунглює в повітрі, я ще такого не бачив. Ти пишаєшся собою в такі так. моменти? Так. А що ти відчуваєш, коли виходиш там, кілька тисяч, кілька сотень людей сидить і дивиться на тебе, ти показуєш трюк, а потім вони встають і аплодують? Ну, я це... це нормально для мене. А з якого е, часу ти почав? Скільки тобі було років, коли ти вперше почав виступати на фестивалях? Ну, десь п'ять років. Що змінилося з того часу? Тобі зараз легше чи важче? Мені стало легше за ці чотири роки. Ти хвилюєшся? Ні. Взагалі ніколи не хвилюєшся? Ні, я ніколи не хвилююсь. І навіть коли дуже дуже багато людей? Так. А як тобі це вдається? Це вже, типу, як частина твого життя, як рутина? Ну, це коли сидять дуже багато людей. Я це сприймаю за те, що вони просто сидять для свого задоволення і дивляться концерт. Для мене це нічого. А якщо якесь прискіпливе журі, ти ж розумієш, що там народна артистка може сидіти, або якась артист, який точно розуміється класно в цьому жанрі? Ти перед ним не хвилюєшся? Ні. Перед цим, коли ми з вами говорили поза кадром, ви сказали, що ви не є професійними артистами, а в так. пані надії медична освіта. Так. Ви інженер, так. якщо я так. не помиляюся. інженер Тобто, ви поєднуєте це. Що стало тією мотивацією, щоб з одного боку бути зовсім по, мати професію поза цирком, але так багато вкладатися саме в цирковий розвиток. Ну, весь час, коли я навчалася на медичному медичному факультеті. Я паралельно займалася, от працювала в парі, займалася акробатикою в своєму колективі. Паралельно в мене вже сформувалася циркова студія. Ну, я дуже любила з дитинства цирк і завжди мене мені було цікаво цим займатися. Коли я закінчила медуніверситет, я пішла. По напрямку спортивної медицини я довгий час працювала лікарем спортивної медицини. Ми обслуговували спортивні там змагання, дивили, проводили там диспансеризацію спортивних команд. Тобто я завжди була пов'язана зі спортом. Ну і паралельно я розвивала свою церковну студію. Ну і ми досягали гарних дуже результатів, теж завойовувала гран-при на багатьох фестивалях міжнародних та всеукраїнських. І мені просто дуже це подобалося. І діти, які в мене навчалися, це було їх захоплення. Вони, ну я бачила, як вони розвиваються і. Нам було цікаво цим займатися. Тому коли почалась війна, почались там реформи, я покинула спортивну медицину, так як ну, в нашій країні це ну, не дуже не рентабельно? <світ> <світ> Ні, має, навіть. навіть не рентабельно немає розвитку в цьому. А? Ну, якось воно все на такому рівні, що нема куди розвиватися <світ> в цьому. І займалася дітьми. Ну, так як... Почались пробл... проблеми з приміщенням, почались... Ну, скажімо так, були певні бюрократичні проблеми. Бюрократичні проблеми і. Бу -бу... Ми просто річ в тому, що ну, якби наша така спільна ідея, да, якщо можна сказати, в тому, що нам дуже не подобається. Боротися з якимись штучними проблемами, як от, там, з бюрократією, десь ми стараємося цього уникнути і по максимуму використовувати енергію на якусь от творчість, да або mm -hmm. якщо от, наприклад, є, в мене особисто в мене і так якби є два на напрямки. У мене є інженерний напрямок, і є скажімо, інженерно-цирковий напрямок. Да? От. Я більше якби тяжію до того, щоб вкладати свою енергію саме в ці продуктивні напрямки, а не в те, щоб розбиратись з якоюсь там бюрократичною волокітою. Тому... Інженерне зерковий, ви маєте на увазі, що ви виготовляєте реквізити? Е, ну, скоріше, я, скажімо так, розробляю, а вже, скажімо, там. Певні мої там, знайомі, і, або мало знайомі тобто, виготовляють. Річ в тім же, що це, якби, якщо людина інженер, то це можна mm -hmm. легко формалізувати. І тут головна ідея в тому, щоб задум режисера, побажання артиста перевести на формальну мову, креслень і там, техні технічних вимог, дати задачу виробникам. Тоді все, всі, всі все зроблять, в принципі. Ви зразу розуміли, що Дмитро буде цирковим? ви зразу хотіли вкладатися в нього як церкового um. артиста. Бо по no. суті, все є. Ви у вас є вміння, у вас є навіть досвід, щоб створити реквізит для нього. Виходить, все зійшлося. Ну, він ну... з дитинства з моїми дітьми займався в церковій студії. Він з дитинства там по 5-6 годин у залі. Ну і ми бачили, що йому більш подобається, що менш подобається. Ну і так як він у цієї цьому середовищі постійно знаходився, ну. Не виникало питання, якби, чим він може хоче займатися. Ну, далі дивилися, в якому напрямку йому краще працювати по його бажанню. Ну, і так воно… Дивлюся, цікаво на повітряних угу. ременях. Ну розвивали цей більш напрямок. Коли трохи подорослішав, вже можна було еквілібром займатися, тому що там більш складний жанр, і так воно пішло. Тобто, зараз ви не займаєтеся з дітками зі студії, але займаєтеся із Дмитром. Ні, в мене коли почалась війна, ми залишились без приміщення. Вони працювали в мене дві дитини залишилось в Україні його партнерша. І він вони працювали на повітряних ременях в парі тобто Довгий час от, була в мене ця пара. Ну, потім в мене почали ще з'являтися діти, ну, не, їх не так було багато, ну, займалися не на професійному рівні, поки, ну, поки не було приміщення. Ну, а зараз в мене є ще одна дівчинка, якою теж дуже талановита, яка теж дуже хоче розвиватися в цьому напрямку. Ну, займаюсь, ну, тобто, це індивідуальний вже підхід. Більш... Ну, в порівнянні з тими да. скажімо, Коли масовими було... номерами, які да. були раніше, то, то да, це, це вже індивідуальні, індивідуальні ро... номери, да. і індивідуальні заняття. Зараз Дім і дев'ять років, і да. ми бачимо, ми слідкуємо за вашими соцмережами, і як мінімум ми бачимо, це фігурне катання, жонглювання, еквілібер, повітряна гімнастика. Це означає, що він пробує, чи ви намагаєтеся зробити такого мультискінного. Кілового артиста. Чи як ви обираєте саме цей підхід? Тому що є пост, який мене вразив, це 5.30 ранку так. Е, Діма. Е... На льоду в шапочці він катається п'ята тридцять ранку. Я не знаю, що треба зробити зі мною, щоб стягнути. я доросла людина. Яка має бути мотивація для того, щоб піти п'ять тридцять ранку працювати? Ну, це у фігурному катанні норма, тому що льот... не да, це не тільки діма. Да, треба... це... Зараз що в... там ціла Київ... група. Да, в Києві льот це дуже ну складно зільцитнарічне. Да, тому льот. Що... Ну здавався це ж не серцевий. Він з п'яти років там почав щось на коньках в Дрімтауні кататися. Йому сподобалося, Так як в Дрімтаун далеко було їздити. Ну у нас неподалік. Льодова арена. Да, людова більш, арена, а там більш більш спортивна професійна. школа, та, а там вже більш професійно ну, він туди пішов так, для себе, щоб навчитись кататись. Ну, просто на коньках кататись. Ну, так як там е, дуже цікаво, е, є тренера, які їм зацікавилися, тому що в нього, в нього там щось і, п, вдавалося, щось там робити. Ну, і він почав е, почав займатися ще фігурним катанням. А та, так як е, у фігурного катання там перша Половина дня е, льди їм mm -hmm. дають, і 5.30 – це єдиний льот, який можна ну, нам дозволили, е, щоб робити пришкову стрибкову акробатику на льду, тому що ну це. Е, Тренери по фігурному катанню ну дивляться на це дуже не ви тренуєте так, на так льоду. да на льоду. Ми стрибкова кроватику. Ми ну, триму... там тренери ми там, перестраховуються. Да, або... Там тренера до цього не мають відношення, тому що ну вони цього бояться і це. За... Для фігуристів це да. просто трошки виглядає небезпечно. Скажі. Ось, і 5.30 це льот, який так, є місце, де нам виділили цю дорожку, щоб ми стрибали, і, ну, тобто другого. Часу немає для цих стрибків. Ну а якщо ми... чесно, так от це це ви кажете, виходить так з вашої розмови, що це Діма хоче. Він проявляє цю ініціативу. Чи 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 ви якось на рівних ви пропонуєте? Тому що знаєте, багато батьків, є, які ми про це говорили власне з тренеркою нещодавно, Несою Львовою, яка mm -hmm. казала, що. Батьки насильно приходять дитина лежить. Вона просто вона вже не може. А батьки кажуть, тобі треба це. Тобі треба це. Ти мені потім через 20 років, там чи через 10, чи через 5 скажеш дякую за те, що ти мене от витягла. Але діти не скажуть потім дякую. Як ви тут обираєте? Чія це ініціатива? Ну, Спочатку наша ініціатива. Ясно, що дитина в 5-6 років, вона не скаже, що я хочу в 5.30 утра йти на лід і стрибати рандат фляк на льду. Ну, так як ми дивимося по дитині, що їй це подобається. Ну, Якщо б був другий час. Ясно, що дитині було б комфортно. Ну, так як у нас тільки є 5.30 утра, і другого варіанту немає, то приходиться в цей час займатись. Ну, бачили б ви його глаза, його радість, коли він сам стрибнув етатрандат фляк на льду, і тепер п'ять 5.30 утра він хоче вставати, йти і далі вчитися сальто на льду. Тобто спочатку це, це дійсно тяжко, але коли в дитини виходить, коли ви бачите, що він радіє цьому, mm -hmm. він сам вже хоче, і тепер е, тато перед роботою основною, 5.30 утра до е, повинен іти і тримати його сальто тому, що я тримати не буду, а от тато може це робити, насправді, от кожен вечір діми закінчується фразою. Чи, чи ви мене розбудите завтра на тренування? Ну, це це Він... з області фантастики. Чи ви... це складом все приходить? Що, що насправді, робите? ну, мабуть, найголовніша річ: я тут Америку не відкрию це режим. <гум> тобто, коли є режим, то навіть якби, тренування в 5.30 це не, не, не так страшно, як може здатися на перший погляд. І можна свій графік відкоригувати, раніше лягти спати, виспатись. Ну, тобто, Головне це режим. От. А щодо того, що ми говорили, от, от там бажання дитини, да, то насправді, а, звичайно, там в 2-3-4 роки дитина не скаже, що їй подобається. Mm -hmm. Там більше менше можна хіба що якось побачити. Дитині може більше подобатися там, лише гратися і все. Якщо йти по такому принципу, то ну, просто ця дитина буде собі гратися до шкільного віку, та й все. Ось можна якби піти по іншому шляху, який обрали ми, і постаратися дитині по максимуму відкрити е, якісь навики, чогось навчити в рамках того, що е, знають батьки, чи до, до чого більш-менш батьки дотичні. От що чи, чим ми власне і займаємось? Тобто, Дмитро займається церковими жанрами, і оскільки зараз ми бачимо багато шоу в світі, е, не обмежується просто якимись спортивними. Трюками чи цирковими mm -hmm. трюками, да. а е, задіють ще е, теж саме фігурне катання. Ми бачимо багато постановок, де є е, цирк на воді. Тож з огляду на це, ми стараємось дати Дмитру і ці навики, тобто він і плаває, він і фігурним катанням займається. Тато перед власною роботою іде тренуватися з Дмитром. Так. Загалом, ви відчуваєте, що ви багать, багато чим в своєму житті жертвуєте заради того, щоб е, дитина отримала краще у вашому розумінні? Ну, я б не сказав би, що це жертви це якісь, е, скажімо, виправдані такі виправдані. Е, міри. Да. Е, е, ну, чим жертву? Хіба що там якимось вранішнім сном, але ж це ж ну, таке. Як, як на мене, коли вже досягається якась певна ціль, то набагато приємніше насолоджуватися разом результатами спільної роботи, ніж розуміти, що от я міг би там дві, дві лишні години поспати. Ну, це таке. Я, я ще не бачив ні, нікого, хто б сильно насолоджувався, чи потім результатами свого сну дуже гордився. А от результатами праці так. А як зрозуміти батькам, які мають схожу історію до вашої, які дотичні до цирку? Можливо, це взагалі колишні артисти цирку, в яких, можливо, щось не вдалося, бо вони хотіли чогось більшого. Як зрозуміти, чи це твої амбіції, чи це ти хочеш найкраще для дитини? Ну, насправді, ми регулярно говоримо з Дмитром. Я йому е розповідаю якісь такі. Е в рамках екскурсії до е, якихось різних видів спорту розповідає, що от, от є, наприклад, там дзюдо. Дивись, от є змагання, я, давай подивимось нам. Ми да. з ним дивимось, він каже, що ні, це, це не моє. Мені от цікаво церкове мистецтво. І так, от, в принципі, по різних напрямках я йому розповідаю. Якісь, скажімо, такі інженерні цікавинки, які можна там, розповісти не в його віці, не на його рівні. Йому щось цікаво так, але все одно він потім повертається з незмінною цікавістю до занять церковими жанрами. Тобто... То ми, ми це відслідковуємо регулярно, і концепція така, що ми стараємось дитині від народження дати те, що можемо, в тому. Якби спектрі, де ми щось більш-менш розуміємо. І вже потім, якщо дитина чи коли дитина проявить свій інтерес до чогось іншого, без питань, будь ласка, але ми вважаємо, що те, що ми дамо дитині до того віку, коли він сам вибере свій шлях, воно в будь-якому випадку буде тільки на користь. Якщо Дмитро. Прийде і скаже тато, я вже не хочу. Там, ну Я зрозуміла, що фігурника Таня, там, любов, любовна, вже, але якщо якийсь інший напрям своєї роботи або тренувань, я вже не хочу, я вже не можу. Ви Окей, поставитеся до цього? Ми це приймемо, якщо він скаже, що от я не хочу займатися цим, мені цікаво, це. А якщо просто от я не хочу нічим займатися, я просто буду сидіти вдома телефоні, і клацати чи... в телефоні, то ми, звичайно, скажемо, що ні, хлопче, вибачте». Але насправді багато хто з психологів дитячих говорить про те, що дітям необхідний, необхідний відпочинок, необхідна той, той момент, коли він типу не буде нічого робити, бо тільки тоді він сам до себе прислухається, до того а чого я хочу. Це починається якісь думки, якісь ідеї виникати. А коли в тебе є оцей графік, де в тебе все за загружено, ніби тоді немає моменту, коли я можу прислухатися до себе. Як ви організовуєте? Цей розкладня, тому що це і навчання це 9 років, це вже шкільне навчання, і це всі ці тренування. В нього є вільний час і оця можливість прислухатись до себе. Ну не багато, але є. Yeah. Скільки, Скільки це, це? <смітна> ну влітку більше, в якби в, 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 в середині навчального року менше, але я думаю, є як мінімум кілька годин, чи може там година, дві. Якщо це будній день, вихідний більше. Ми е, про, з твоїми батьками говорили про твій насичений графік. Просто 5.30 на льоду, потім ще одне тренування. Але ж ти ще й в школі навчаєшся, так? Так. Як тобі вдається поєднувати? Я коли приїжджаю з тренування Зранку, е, да? з, ну, зранку, Ну, е, то йду в школу. Потім в мене тренування, потім я ввечері, У мене є ще. Е, Доповнітельна англійська мова, я займаюся з моїм індивідуальним вчителем зранку теж. Я після тренувань ввечері роблю домашнє завдання, як в мене він дає. А коли от я не встигаю робити уроки, я їх роблю зранку перед школою. На катку там. На катку уроки? Да, да. А в школі ти як навчаєшся? Добре. Що тобі цікавіше? Бути на тренуванні чи в школі? На тренуванні мені більш цікавіше. А на якому з тренувань? Тому що у тебе дуже багато жанрів. Ти... На всіх. На всіх? На всіх тренуваннях. Ну, а якщо вибрати найулюбленіший жанр і найменш улюблений? Ну, найбільш улюблений це в мене повітряна гімнастика, а найменш улюблений я не знаю, який в мене. Ти всі любиш? Так. Да. Бувають такі моменти, коли ти не хочеш, але батьки тере-тренери тебе два в одному змушують. Ну, не сильно часто таке буває. Але буває. І що, як відбувається ця ситуація? Ну, я просто це скриваю. Я не показую це. Що ти не хочеш йти? Що я не хочу робити якийсь елемент. Але ти все одно робиш. Так. Да. Це дуже професійно. Ти розумієш те, що ти вже дуже професійно підходиш так. До, до своєї роботи. Звідки це? Що тебе мотивує? Звідки тебе береться ця професійність? жага, щось робити? Як ти думаєш? Ну, мене іноді батьки мотивують, але ну, я треную для себе? Угу. Ти в школі із з однолітками спілкуєшся, в тебе є якесь дозвілля і. Щось поза тренуваннями. І ти бачиш однолітків своїх, так однокласників, які можуть просто прийти після школи, не знаю, полежати на дивані, поїхати в аквапарк, піти просто погуляти. Ти порівнюєш часто свій розклад і їхній розклад, і чи буває таке ще трошки заздрісно, що в них більше вільного часу? Ні, в мене це не я люблю, коли от... ти прийшов до школи і в тебе є робота, в тебе є чим зайнятися. Нічого собі. А якщо немає роботи, що ти відчуваєш? Ну я е, якнайшвидше, якщо немає роботи, то я роблю уроки, а потім я е, щось роблю, ну там я не знаю. Жанлювання там, яке мені задало, як вілібер. А ти вмієш відпочивати? Так. А як ти відпочиваєш? В телефоні сижу. А як часто це буває? Не дуже часто. А що ти е, робиш в телефоні? Це якісь ігри, це якісь соцмережі, як е, ти дивишся, можливо, це знову таке YouTube, ти дивишся, якісь відео артистів. Я в Інстаграмі більш е, uh -huh. люблю це е, свої пости, е, е, дописи викладувати, інші дописи дивиться, там, Е, у вільний час я там граю ще в кросфорди у мене на телефоні. Ну, це теж якась розумова активність, а просто, не знаю, полежати, подивитися телевізор чи Ютуб, якихось дитячих блогів чи тікток? Ну, в нас телевізора немає, я дивлюсь е, мультики ну, в Ютубі. це буває часто? Ну, коли я гім, то, то це я е, включаю на своєму телефоні. Мультики ми дивимося. Ви добрі батьки? Так. Mm, ну, це таке шротену <ріст> просто Добре. цікаве, оце розділення, тому що ви поєднуєте в собі, і це треба робити дуже грамотно. Мені здається, тренерство і батьківство. І це той набір патернів і той набір рис, який має трошки відрізнятися між собою, тому що батьківство це перше за все про любов безумовну, а тренерство це про похвалу за якийсь певне досягнення. Так. Як ви грамотно намагаєтеся розподілити ці ролі? Ну, Тренерство це у залі. У залі ми е, вимогливі. Е, Ну, Мало, а вдома да. mm. це люблячі батьки, мабуть. А це дома вже... ви часто говорите про те, що буде в залі, або було в залі? Чи це у вас є правило? Ні, і... говоримо, немає правила, такого. Говоримо, говоримо. Якщо щось він не те зробив, там трюк якийсь надо, потрібно далі розбирати. Ну, обговорюємо вдома. В залі все неможливо обговорити. Так, ну, якось. Комбінуємо ці да, існує ролі. чітке розділення. Діма навіть вже з ранніх років розуміє, що тільки він перейшов порік залу, то вже Надія Олександрівна, ні, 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 так, ніяка, так, ніяка я не я мама. ніяк, Надія Олександрівна, Олександрівна да, вийшов з зала, та да, мама. Нічого У ну, мене ну, ж великий, ніяк, великий був колектив, і він був в цьому колективі. І угу. З чотирьох років він так звик, що я Надія Олександрівна в залі, я тренер. Так воно і є. Якщо говорити про те, що ви добрі батьки, а тренери, які ви? Вимогливі? Це більше до діми, як до сина, чи менше до діми, як до сина? Ні, однаково. Ну, мабуть, до нього навіть більше. Тому що якщо менше, ніж до других дітей інших дітей, то він ну, буде балуватись там, ще не слухатись, тому ну, до свого своєї дитини дійсно більш вимогливі. А це правильно? Ну, з моєї точки зору, так. Ну, тому що своя дитина не так слухає, як чужа дитина. Чужа дитина тебе слухає, там, ну, може, не з першого разу, так з другого. А своя ну, дитина це. Діти просто відчувають дистанцію так, між, так. між дитиною і тренером. І, а, а коли ти тренер для своєї дитини, якби то вона розуміє, що хоч насправді ви зараз. Знаходитись в залі, да, і там, Ти тренер все одно десь на підсвід... ну, не на підсвідомості, а якби в так на, задні, на задньому плані дитина, дитина розуміє, що це все одно ж це мама, якби і десь вона мене пожаліє. Тому інколи так вих... виходить, да. що для досягнення того ж результату, для того, щоб дитина була, своя дитина була на рівні з тими, хто займається іншими дітьми, то треба підвищувати. Вимоги до своєї дитини, а загалом, які ваші тренерські підходи, яких ви правил точно дотримуєтесь? Бо ми говоримо, спокоїмося з багатьма тренерами, і у кожного плюс-мінус щось схоже є, але у кожного і різне. Які ваші особливості тренерства взагалі і до Діми, і до інших діток? На першому місці це дисципліна. Ось. Це, до речі, таке спірне питання про дисципліну, тому що хтось каже, що це е, м, занадто велика дисципліна, це як знаєте, п, е, пережиток минулого, е, там щоб всі по струночки ходили, авторитарний тренер. Хтось каже, що потрібно, щоб е, ви були плюс-мінус на рівних, але все одно залишалася субординація. Е, ви дисципліна вважаєте своєю основою і, і чим це допомагає? По струночки потім? Струночки вони ходити не будуть. Зараз не ті діти, щоб ходити по струночки, вони ж свої права. Права, там, зараз вивчають у школі, вони дуже грамотні в цьому. Тому ну, все одно, якщо нема дисципліни, ну, буде кожен робити, що йому заманеться, і не буде тренувального процесу. Тому ну, доки дисципліну не е поставиш у залі, то процес трен тренування не піде. Тому починаємо з дисципліни, а потім вже дивимось по дитині. Тобто до кожної дитини свій підхід. Однієї дитини говориш, що робити, вона піде і буде робити. А такій дитині, як Діма, він не піде і не буде робити, яку б дисципліну ти не ставив. Тобто до нього там підхід, йому треба 10 разів казати, потім стати з ним, показати йому, тоді він буде робити. Тобто, це, ну, правила, правила по дитині дивимось. Угу. А з чим ви це пов'язуєте? З тим, що це батьки тренуються, тому трошки він менш. Прислухається, не знаю, як ви кажете, треба кілька mm -hmm. разів пояснити. Це через те, що він такий по натурі, не посидючий, чи це через те, що тренери – це батьки? Mm -mm. По натурі, тому що у нього ще є хореограф, який з ним займається, mm -hmm. те ж саме. Тобто він сам особа з першого разу займатися не буде. З ним треба стояти і говорити йому, говорити, говорити. У нього ще є тренер по жонглюванню. Ну він далеко дуже ми дистанційно з ним зв'язуємося, теж З першого разу діла не буде. У нього є ще тренер по еквілібру, з яким теж він рідко зустрічається. Ну, тобто от таки, така дитина, як Діма, він більш індивідуального підхіду потребує. А є діти, от дівчина в мене є. То їй з першого разу скажеш, вона піде і буде робити, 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 поки в неї не вийде по... не, не цей елемент, і їй все одно буду я на дні стояти, не буду, вона буде робити. Тобто підхід до кожної дитини різний. А якщо говорити про те, є дво, дво, дві групи. Батьків, які дотичні до цирку, артистів цирку, які мають своїх діток і вони хочуть з ними працювати. Хтось каже: Ні, я із своєю працювати не буду, тому що це стрес для мене, для дитини, це просто я не буду. Я віддам, от як ви кажете, що була дистанція між людьми, професійному тренеру, хай вони працюють. Дехто каже, що так як я навчу свою дитину, не навчить ніхто, ні, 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 так як я буду слідкувати за її здоров'ям, не буде слідкувати ніхто. Ні. Як ви гадаєте, в чому плюси і в чому мінуси тренерства, поєднаного з батьківством? Ну, мені б проще було б віддати діму якомусь тренеру, так, і спостерігати за результатом, там, радіти результатам і так далі. Але з ним цього ну, не виходить, тому що Ну така дитина він потребує, щоб з ним постійно, постійно з ним стояли і займалися. Ось. Тому в основному я з ним працюю, а різні жанри я ж не володію всіми жанрами досконало. Mm -hmm. так. Інші жанри там жонглювання, в нього є тренер Дмитрій Бахтін, відомий mm -hmm. дуже. Він спочатку війни поїхав, але нам вдалося з ним ну, ми зустрілися з ним ще на Яскравій Арені, і він якось його помітив, І ми з ним зв'язалися і дистанційно, вони один раз тільки спочатку або два рази спочатку війни очно залі змогли потренуватися. А потім от, весь цей час ми з ним зв'язуємось дистанційно, онлайн і там, раз у місяць він з ним там, коригує, його проводить тренування. Ось, потім у ми там з еквілібру це Олег Юрійович Корінський, Теж ми до нього іноді приїжджаємо. і Він його теж коригує, виставляє, тренує. Ну основна робота. На мене лягає, тому що ну, всі ці жанри треба відточувати кожен день у залі з Дімою, потім це все зіставляти у номер. Ще в нас є хореограф, який з ним працює. Тобто На Діму працює там, ціла команда. Якщо ще образи його, там, у нас костюми. є костюми, це моя ко костюмер, це моя. Бивша учениця, яка займалася в, в студії, а зараз вона вже навчилась, навчається, та, навчається і повністю його образи, костюми, це її робота. Тобто у Дімгу вкладають дуже знань, умінь, і всього, дуже багато людей. Ну, мабуть, тому такий результат є. Тому що... Ну і Повертаючись до питання щодо от, двох різних варіантів. Які можуть бути там, да? чи віддати комусь, якомусь тренеру, чи тренувати самому. Ну, насправді, от Надія сказала, що в нас такий певний змішаний формат, тому що з певного рівня, вже, звичайно, ми побачили, що. Професійні тренери в певних напрямках, звичайно ж, краще дімі покажуть, розкажуть і навчать. Але е як було вже сказано, основна частина роботи це рутина, це багатократне повторення, тренування, яке ми вважаємо, що ну, от, на даний момент, поки що, ми е візьмемо це на себе, е відпрацюємо і е плюс до того, от, ще надія теж зацікавлена в тому, щоб е всю цю роботу. Е скласти в той номер, який вона бачить. Mm -hmm. от. От я, так. як режисер, я бачу так. От. І всю цю роботу треба вкласти в цей номер. І номер цей треба відтренувати, відрепетувати. Ну, це теж моя робота. Тому що ну, ніякий інший тренер не зможе. Ну і плюс показувати, потім їздити на фестивалі, так, да. ми, і піар-менеджером так, так, так. Тут фактично це так. вже виходить такі трошки амбіції Надії Олександрівни, яка хоче от, собі взяти саме от... На, та, на себе роль, та, роль та. Цю, режисера, так, і оформити це все в номер той, який вона бачить, в той образ, в ту хореографію, де десь свідчить частково. Да. Тобі важко, коли. Твій тренер це твоя мама чи легше? Це мені легше, це не дуже складно, коли в тебе мама тренер, а не якийсь там тренер, який там тренує інших дітей. Ну, в тебе ж є і такі, і такі тренери, так? так? Тобі легше так. з мамою. Так. Да. А чому? Тому що вона більш е, лагідно пояснює завдання, і вона може по сто раз повторювати те ж саме завдання, і ніякої цієї не буде. А інші тренери більш суворі, так тобто, ти відчуваєш, що тобі легше працювати там, де yeah. з тобою лагідніші, yeah. ніж суворі Так. Yeah. Дуже цікаво до речі про виховання саме дитини як артиста, тому що ви тільки що розказали. Як ви вкладаєте в нього, в нього є буквально там свій костюмер, є дуже багато жанрів, які воно пановує, дуже багато людей працюють над тим, щоб виростити з нього професіонала. Але чому я в нас був теж маленький смолток до відео з Дімою? Я в нього запитала: ти відчуваєш себе зіркою? Поки що він каже, що ні. Але це цікаво, як з ним взагалі? Взагалі з дитиною працювати то яка з малих літ. Починає виступати на манежі, вона отримує перші свої нагороди, вона отримує визнання, вона розуміє, що світ той невеличкий, він буквально крутиться навколо неї. І як правильно виховати дитину, щоб вона це правильно сприймала. Тому що потім можуть бути проблеми так само із однолітками. Ну, це практичний кейс, це не, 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 не у всіх є, але буває таке, як правильно це проговорювати з дитиною, і як правильно. От комунікувати саме щоб дитина, ну як знаєте, зіркова хвороба в неї не було, тому що це ж теж важливо. Дитині там 6-7 років. Вона йде в школу і каже: о, там в мене тренер, ма ось гран прі Там якась нагорода. З одного боку треба пишатися своїми нагородами, а з іншого боку, треба вміти правильно комунікувати це. Наступного дня після виступу ми йдемо в зал, дивимось відео і говоримо з Дімою. Діма, дивись, ну ти, звичайно, сідаємо, молодець. Та, ти молодець, в тебе гран-при, шалені оплески, угу. там все таке. Але потім засідаємо з хореографом і дивимось, і говоримо, Діма, смотри, тут ти не дотягнув, а тут ти хореографію не доробив і куча-куча зауважень до твого номеру, які бачимо ми так. Для Дачеві, мабуть, це не дуже помітно, помітно так. Угу. А, але ми це все бачимо і нам є над чим працювати. А ще дивись, там десь тут ти краще, а там десь у Європі є так, там. Так, це називається регулярні пігулки від зоріних да. хвороби, Є там дякувати інтернету той, той, зараз. Це набагато простіше. Да. Дивись, і... там вже краще роблять, да ти ж можеш і це ще опановувати і це. А тут треба помилки. Ну тобто ми його в день виступу так ти кращий, хвалимо, а ну, потім, а потім так. так, а потім розбираємо помилки, працюємо далі. Е, от добре, що ви сказали, що вихвалити, тому що на перший погляд здається така ситуація, що батьки завжди ну знаєте, буває часто діти виростають із таким комплексом, що я для своїх батьків був завжди недо і вони в собі розуміють, що ти класний для того, щоб зіркової хвороби не було. <shove> я кажу, що ти не, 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 не достатньо класний. Я хочу в тебе вкласти, щоб тебе ти ну адекватно себе оцінював. Але з іншого боку, потім діти виростають і кажуть, я для своїх батьків завжди був недо. Я от отримував гран-прі. Але все одно я приходив додому, вони мені казали, о, он там ще краще. А я просто хотів, щоб мене похвалили. Ви вмієте хвалити? Ми Як ви отримуєте цей баланс? Ми думаємо, Валим. що так. Валим. Звичайно, ми це в день виступу, коли дитина відпрацювала так номер, що весь зал нам він заробив найвищі нагороди, так і. Хвалимо, угу. як, же, як же без цього, він найкращий. Але далі треба працювати. Так, звичайно. Ну і окрім орієнтування там, на когось, тому що кажуть, що ну, не, не дуже коректно там, когось з кимось порівнювати. Регулярно, я думаю, варто говорити з дитиною, що так, ти можеш дивитись, Хто яких успіхів досягає, але перш за все, старайся орієнтуватись власне, на самого себе. Тобто, mm -hmm. Якщо ти досяг там, чиїхось висот, то ну, це ж не, не абсолютний показник. Тому що насправді ти можеш там, десь краще, десь більше щось зробити, завжди можна щось покращити. От. Тобто, В такому ключі mm -hmm. пояснювати дитині. І, я думаю, я це... Я йому кажу, що треба на себе орієнтуватись. Тобто ти зараз п'ять м'ячів у повітрі кидаєш, але далі тобі є в цьому далі куди рости, зростати. І не тільки там м'ячі в повітрі, в еквілібрі є, коли, куди зро, зростати. Тобто треба щас, зараз орієнтуватись на свій результат і йти далі. Якщо у тебе гран-прі, ти кращий, значить далі йди і орієнтуйся на свій результат. І... Ілі дивись там на дорослих церкових артистів, які краще тебе. Ну тобто так. зараз ви виступаєте. Дмитро виступає. Ви як його піар-менеджер-режисер. Е, їздити на фестивалі. зараз, це ну таке єдине місце, де дитина може виступити в Україні, показати свої таланти. Фестивальний рух зараз в Україні кажуть, що набирає обертів. Ми це теж, теж бачимо. Як би ви сказали, який рівень зараз фестивалів, Тому що ви на багатьох провідних буваєте, і чи це те місце, де справді дитина може себе проявити по максимуму? Е, в Україні ті фестивалі, що в Україні так, вони високі, дуже високий рівень. Е, так, як збираються найкращі діти, особливо фестивалі, де є відеовідбір, по відео збирають найкращих дітей України, і ти змагаєшся з цими найкращими. Це дуже цікаво. Плюс журі у той же Білогородки, так там mm -hmm. і міжнародні були були члени журі, ось яскрава країна завжди робить теж. Такі фестивалі, де міжнародне журі і в Будапешті, вони робили от перший його до речі, виступ. Вони фарі робили робили теж повітряні ремені. У них була дюймовочка. І вони працювали тоді в Будапештському цирку. Їх відразу запросили у ніч у цирку. Яскрава країна це робила. І тоді вони з партнеркою там було міжнародне журі, і Фабіо Монтіко. Там був. Ну вони завоювали гран-при. Їх тоді теж там запрошували. І... Ну, тобто, наші фестивалі, які робляться та ж яскрава країна, вони робляться на дуже високому рівні. І ну, цікаво uh -huh. дитині виступати на таких фестивалях. От нещодавно диво цирк проходив національному цирку. Теж дуже високий рівень, журі дуже професійне, дуже багато конкурентів, тобто там більш 400 дано марів uh -huh. було. Ну то тобто, конкуренція велика, діти дуже всі талановиті. Ну і Цікаво з такими сорівнувати з такими сильними учасниками. Ну тому, ну звісно, хотілося б десь на міжнародні фестивалі, але. Вік його ще не, позволя, не дозволяє. Ну, можна, що, так, так, те, що тому що ми там з, так. Да, ми подавали заявки, але там з 12 років і ага. так далі. ну Ну тобто вік поки... Ну, це е... трошки, мабуть, концептуально не да. відповідає тим підходам, які зараз е... використовуються в Європі. Ми знайшли один фестиваль, там. Ну з 9 з восьми років ну, може попадемо, не знаю. Ну тобто mm -hmm. мало фестивалів, які на міжнародному рівні, десь в Європі з, з такого віку. Тому ну поки в Україні, в Україні теж теж класно. Ви отримували якісь запрошення потім після фестивалів кудись? Ну, чи теж вік не підходить, бо ми з нами, що запрошують діток там за кордон працювати маленькі? Ну там Маленький. було якесь запрошення, що mm -hmm. щось там потім не зрослося. По ну так, в Будапешті фестивалю. від Фабіо вони виграли гран-при Фабіо Монтіко їх запросив на фестиваль. Ну, якось там з продюсерами цього фестивалю щось не заладилось. Mm -hmm. Ну як Ну, не, не доїхали до фестивалю. Ну будемо сподіватися, що може попадемо Все попереду. Да. Щодо рівня фестивалів, то от де десь в чомусь може повторюючи слова надії, то скажу, що ем, так, є доволі сильні номери, mm -hmm. е, різні насправді є, але дуже багато доволі сильних номерів. Єдине, що я би від себе ще от так сказав би, що зараз, на жаль, існує певний такий дисбаланс в сторону повітряних жанрів. Ось, полотна, да, так. Так. Хотілося б десь бачити трошки більше еквілібру, десь да, класичних, так, як то, то жонглювання, антиподу, якихось таких жанрів. На великих циркових фестивалях, от як, наприклад, був Дивоцирк, такі номери є. Тобто, в принципі, десь зрідка педагоги цим займаються. Є. Велика їм да. вдячність за це, що розвиваються ці жанри. Але от хотілося б, щоб в якийсь у нас з'являвся такий паритет по жанрах. Ну б... так. До речі, Андепот був просто неймовірний в на дивоцирку дівчинка, яка і, і справді ми дуже рідко бачимо такі жанри, тому що. Ви вважаєте це менш ну тому, що Дмитро ж теж займається повітряна гімнастика, ну, жонглювання. Ви вважаєте, що це менш видовищно вважається? Чи чому так більш... uh, якщо от наприклад складний. за те порівняння з еквілібром? То еквілібр, як на мене, не не зрівняно складніше, ніж повітряні жанри, і скажімо, mm -hmm. щоб досягти того ж рівня ефектності трюку для глядача, ти в еквілібрі повинен зробити набагато більш щось таке, більш важче, вразливіше. Ніж це ти можеш зробити в повітрі. Тобто в повітрі достатньо там пролетіти в шпагаті чи зробити якусь закладку, чи ну, щось -таки, таке. Таки, і... Дивлячись на чому. І це виглядає вже е ефектно. Ну Для пересічного глядача, я маю на ну, увазі. Так, так. А в еквілібрі це має там бути якась там стойка в одній руці, якийсь там фл флажок, Дивити. щось. Да? Тому ми еквілібр теж беремо до уваги. Ми працюємо над цим. Ну і в повітрі, якщо на повітряних ременях, на, на тих, що він працює, ми починали все одно. Ми не з ременів починали. Ми починали з еквілібру на полу. Вся силова робота. У нас підхід, Значали, так, і Що спочатку да, все, все робила на полу. тому на в нього на возі. ременях? Ну теж силова сильна робота. Це завдяки тому ж еквілібру на полу. Якщо би ми цього не робили, то він би на ременях не робив цю силову роботу. Все, що він робить в одній руці, це все завдяки тому ж еквілібру. Ось. А зараз ну, діти, які приходять у церкові студії, от даже до мене звертаються, вони хочуть відразу полотна кільце, от тільки угу. полотна кільце бо там замотався ну, і щось зробив. Но, таки, Кільце, От ми зараз з дімою кільце так, взяли і пробуємо. Він там робить теж нестандартну роботу, то є силову і ту силову роботу, яка можлива завдяки тому еквілібру. Тобто має бути база спочатку, ну, це мій підхід. На полу спочатку має бути база. Не тільки там розтяжка, але mm -hmm. ще силова, хороша база, яка дає еквілібр, а потім вже там, кільце. І рі мені пеклі, все що завгодно, щоб там була класна силова, сильна робота, а не там тільки закрутитися, щось багато показати, і все ну тобто у кожного свої сильні сторони. Ну ми робимо упор на те, що спочатку база на полу, а потім вже там літати. У тебе була партнерка раніше, так? А так. зараз що сталося? Чому ви не працюєте з нею вдвох? І тобі М подобалося з нею працювати? Мені е, трошки подобалось, трошки ні, тому що ну, вона е, не говорила. Вона, е, е, от, вона, Коли я вбирав в неї контакт в вайбері, вона мені писала тільки Привіт, як справи та бувай. Тобто у вас була тільки як професійна робота, а да. не було людської взаємодії. Да. Тобі, да. тобі важливо, щоб між артистами, між, там, до дітей, яких ти їдеш там, на фестиваль, тебе ж оточують дітки? Важливо з ними подружитися? Важливо спілкуватися? Так, так я спілкуюсь з е, учасниками, і мені це. Подобається. А немає конкуренції? Там, наприклад, я не хочу з ним спілкуватися, тому що він жонглює краще ніж у мене, ніж я, і я трошки йому заздрю. Ні, Ні, такого немає. А про що ви говорите з тими дітками на фестивалі? Багато. Багато про що ми говоримо? Це більше про вашу участь у фестивалі, більше про артистичне, чи просто якісь, не знаю, тренди в Тіктоці? Якісь... Іноді ми розмовляємо просто, от просто не про циркну, не про змагання, а іноді просто говоримо от про змагання, про те, хто як виступив. Ти можеш оцінити. Як виступила інша дитина на фестивалі сказати: Ой, він краще або гірше або я так само можу. Ти можеш поставити умовно оцінки кожному? Я не вмію оцінювати. Не вмієш оцінювати. Не. А себе ти можеш оцінювати сьогодні? Я був кращий ніж вчора, або позавчора, Мене... або місяць тому? Мене оцінює моя тренер, мій тренер. А в якому жанрі ви бачите Діму в майбутньому? Ну, мабуть, я буду комбінувати, як і комбінувала, uh -huh. тому що ну тільки там кільце мені не цікаво. Це роблять все, тільки ремені теж це. Ну, всі роблять, а от щось комбінувати, цікаво. от Зараз ми з жонгуванням, комбінуємо еквілібр, ну, <смітна> ну, це ремонт. Оригінальна робота, тому що да, Ну, там щось може… Інтропе? <смітна> да, щось конструюємо, цікаве, О. <смітна> ну, якісь реквізіт, угу. ну, будемо дивитися. ну, поки... Ну, поки. комбінувати щось, мульта жанрово, Ну, Це наша фішка, насправді, тому що я була, е, на жаль, тільки на гала-шоу, то там, здається, так, щоб комбінували аж так жанри. Майже на рівних, там жонглювання у Дмитра було і повітряна гімнастика, то це прямо ваша фішка. Ви це десь. Це Коли, ми це не придумали, це, це, в, принципі, коли в мене була цирфова студія, багато дівчат, які були дуже талановиті, Ну, я з ними ще угу. почала це. Ми займалися холохупами, ну, холохупами теж не там, крутити руками італія. А ми робили еквіліпер, ми робили холохуп в еквіліпрі, і ми робили там в парі високо на стростях. Угу. І, Там дівчина передавала холохуп з одна чи нас ноги устойки там? Ну то, тобто я комбінувала ще багато років до діми е, різні жанри. І ми коли колективом виступали там масові номера, і ми все це вже робили. Е, ось, ну і тому на діму це перейшло. він крутити поки не буде. А жонглювати. Бо ну, у нього ще там м'ячиком робота. У нього uh -huh. попередні номери жонглювання там і см'ячиком повітрі. Ну тобто. Комбінуємо. Ви протягом інтерв'ю говорите, як багато роботи проводиться, і це правда, так? І ми це бачимо і на манежі. Але водночас пан Дмитро сказав, що, ми, якщо Дмитро обере щось інше, ми, типу, сприймемо це окей, це правда. Якщо вся та робота, яку ви вклали зараз, і потім 16 років або там 13, 14, 18, переломний вік, 25, mm -hmm. ну в кого як е, може бути всяке. І він скаже: Я хочу е, бути художником, бути да, юристом. Дівчина скаже: пойду хореографію займатись. Ну, це Ну добре. хореографія, це, це ще добре, хоч ближче це добре. А, а як тоді батьки сприймуть це? Ви думали? На побачимо. Це? Я ну, думаю, побачимо, що навіть якщо я думаю, що навіть, якщо приймає. він е, вибере якусь. Кардинально інший напрямок свого IT, професійного IT розвитку то в будь-якому випадку те, те, що ми в нього вкладали, те чим те, чим він займався. Я думаю, що він це буде згадувати з приємними mm -hmm. в більшості з приємними емоціями. І в плані, в тому числі фізичне здоров'я, це піде тільки в плюс, я так вважаю. Але ж розчарування буде, ну якщо чесно. Ну, ну, буде, десь на якомусь рівні буде, але ми ж його не ми заставимо. стараємося одразу не закладувати в собі оцю от, не як зараз прийнято. Щоб не розчаруватися. Ну, щось так, да, в цьому роді. Тобто ну, в мене ще є діти, піду займатися. Прекрасно там, собі розуміти, навіть, що це не, не треба з цього робити. Наші амбіції. Не треба так, за рахунок там дитини так. намагатись щось там. Просто це треба одразу зрозуміти, що це от дитина, і потім це виросте стане дорослою людиною, і він, він абсолютно вільний вибирати свій шлях, і просто не треба. Якби, просто одразу треба бути до цього готовим. Тоді це не буде якимось там таким неприємною не несподіванкою. Просто готовим одразу до цього бути та і все. Ви говорите про його майбутнє з ним? Ну, Так, так регулярно, говоримо. в рамках того, наскільки його зараз можна для себе якось. Обмалювати для кожного з нас, то так ну, поки поки він говорить, що хоче бути артистом. Артистом і все. А що буде далі? Ну mm -hmm. життя покаже, можливо, він можливо, мені. він стане там режисером. Я думаю, що це тоді теж буде mm -hmm. тільки в плюс, якщо це буде режисер, який буде прекрасно розуміти, як працюється да. артистом, mm -hmm. що людина може, що людина не може, що що потребує яких затрат. В будь-якому разі, це зараз ми формуємо цілеустрімленість, так? устрімльонність, ре, ре, режим. Ну, так, те, те, що називається soft skills, той, який mm, дає е, от, робота в церкових студіях, робота в спорті, він, я вважаю, буде потрібен будь-де. буде. Нової професії. Тобто, самодисципліна людини це потрібно будь-де. А якби ви е, змогли описати ідеальний, абстрагуючись від е, загалом е, Дмитра, як е, ми зрозуміли, що він хоче бути поки що поки що, поки що, хоче. Поки що хоче бути. Але, е, та. але якби ви змалювали ідеальна, ідеальні плани ваші як батьків, як тренерів на е, найближче майбутнє і на подальше майбутнє? Ви над цим думаєте? Точно думаєте? Ну, в планах ви вивезти його на міжнародні якісь фестивалі. Uh -huh. Тобто працювати так, щоб його запросили на ці фестивалі. Коли там його, як мені написали, коли Дмитру буде 12 років, у 2028 році ми вас обов'язково запросимо. Ну, якось так. Ось. А якщо дивитись далі у майбутнє, ну, плани, щоб в нього було. 에, був такий рівень, щоб він зміг там, потрапити у цирк дю ну, цього mm -hmm. і він поки що бажає, ну, щоб, в нього була, щоб він був у своїй професії, професіоналом і його запрошували, щоб ну, була, було цікаве майбутнє. Mm -hmm. 에, ну, якось так. Туди стр... 에, йдемо. Які тебе плани зараз на шкільний час? Ну, от як до 11 класу, як би ти собі бачив себе, поки ти не випустишся зі школи? Ну, у нас 9 класів, це по-перше, а по-друге, це просто, ну, я в цьому mm. mm. ти хочеш поєднувати і школу, і тренування, yeah. так? Yeah. А потім ти хочеш вступати в якийсь навчальний заклад, який буде пов'язаний з цирком, чи отримати ще якусь додаткову професію? Я хочу от поступати в циркові якісь академії, там, в КМСМ, там ще кудись. А я на який жанр? Ну, на всі. на всі. А так не можна, треба так. брати один. На повітряна гімнастика. Не повітряна, а чому так. на повітряна? Ну тому що вона мені якось більше подобається, ніж інші жанри. А чим? Тим, що там можна пов'язувати інші жанри з цією повітряною гімнастикою. Які ти хочеш жанр ще пов'язати з повітряною гімнастикою, крім жонглювання, яке ми вже бачили? Я не знаю, які я ще хочу пов'язати. тільки жонглювання, да. угу. А потім після закінчення або навіть під час, ти б хотів уже працювати на контрактах? І де це Це контракти в Україні чи за кордоном? Так, я б хотів працювати на контрактах, коли я ще е, вчився. Угу. Е, це, ну. Коли я кудись там або в Україні, або виїжджаю там, я не знаю, в Європу, там в Італію, там в Італію, в Іспанію, наприклад, а якби в тебе був контракт в один час, тобі пропонував національний цирк і пропонував якийсь цирк за кордоном, який би ти обрав? За кордоном я хочу виступати за кордоном і дивувати інших людей, а не в Україні. Ти будеш акцентувати на тому, що ти е, артист з України. Для тебе це важливо, як ти думаєш? Так, це дуже важливо, що я е, представляю на інших фестивалях в за кордоном е, свою країну? В тебе є мрія? В мене мрія попасти в цирк дюсолей. А чому дю солей? Ну тому що е, там багато е, артистів, які при, приїжджали приїжджали е, з інших країн там. Найкращі артисти, є з ким змагатися. Але ж в цирку виходить, вже не змагаються. Там просто виступають? Виступають, так. Але ти все одно ти відчуваєш собі оцей дух конкуренції, змагання, що треба бути кращим, так? Так. Це для тебе важливо? Це дуже важливо для мене. Ви тренуєтеся е, на базі якихось тренувальних центрів. Чи я бачу, що ви у Фейсбуці показуєте відео, де е, це тренування в національному цирку, який дозволяє, так розумію, на малому манежі тренуватися. Розкажіть про місце тренувань і як вам допомагають е, майданчики. Ну, коли почалася війна, ми стали без приміщення і літом тренувалися на спортивному майданчику. Ми вішали свої ремені на спортивному майданчику. І там там жонглювали на ременях, mm -hmm. ну, тобто робили трюки. Ще у нас партнерша була, і висоти не хватало, зала в нас взагалі не було, оренду платити нічого. Люди було. в дворі дивувалися, да, людей помагали, що <ріст> да, трошки цим. народний цирк був, да. так. і ми, ну, Літо закінчувалось, треба було щось робити. І Техніка безпеки повинна була бути діти маленькі. І ми звернулися до директора національного цирку, до Олеслава Вікторовича. Ми його до цього не знали, він нас теж не знав. Ну, ми ризикнули і звернулися. Він пішов нам на зустріч. Тоді у малому манежі був час вільний, і він ну, подумав, дозволив кілька дозволив, годин. Дозволив да, кілька годин на увазі. Свої трюки да, і тренувати двох дітей. Ось, і, і спочатку йому теж було ну, страшно, тому що маленькі діти mm -hmm. він нас не знає. Ми його теж що від нас чекати, він теж не знав. Але він дозволив, він нас підтримав у цю мить, і, і ми почали тренувати. І завдяки. Дуже завдяки цьому малому манежу ми от висота з'явилась, хоч як якась хороша mm -hmm. висота, і ми змогли відточувати свої трюки. І національний цирк. Завжди нас підтримував, тобто він ніколи не казав там, е, що от, е, там, ви, е, Хто ви взагалі Такі ми да, вас не знаємо. Да. Да. Він підтримував і не тільки нас, він дозволив і іншим дітям там, тренуватися, займатись. Ну, ми завжди дякуємо Національному церкву України, тому що ну, за підтримку молодих артистів, талановитих дітей. Це такий прорахунок. Потім вони запросять ще Дмитра працювати і тихо. Це такий oh. Прорахунок. Oh. Ну, і дуже oh. вигідний для обох боксер. Можна, можна було б так думати, та, але no. поки що там є певні ні, в цьому скажімо, нічого поганого <пробіт> немає. Юридичні юр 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 обмеження. Ми ми, ми ми би і раді, але, але... Да, дітей все одно в програму не беруть, Тому їм прораховувати, ну я вважаю, що нічого. Ось а якщо Дмитро буде там представляти потім на міжнародних аренах нашу країну. Україну так. То це я до, гадаю, що yeah, yeah. прорахунок дуже гарний, mm -hmm. тому що Україну, якщо буде представляти талановиті діти з України, це ну, дуже класно. Все, все, що йде в плюс в нашій країні. Я думаю, це так. гарний прорахунок. Да. Пані Надія, пане Дмитро, дуже дякуємо, що ви завітали до нас. Розповіли свою історію дуже цінно, тому що те, як виховувати дітей, це зараз must have для всіх. Та як виховувати дітей артистів, це. Знову ж таки, ці всі тренди і різні ідеї і підходи до виховання. Ваш досвід для нас цінний. Дякуємо вам, друзі. Дякую. Якщо ви додивилися до кінця, поставте, будь ласка, нам вподобайку. Напишіть коментар. Для нас це дуже цінно. Вся команда з буде плюс 100 до нашого настрою, бо Ми стараємося для вас. Запрошуємо класних гостей, намагаємося піднімати класні теми. Дякую вам.